Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти нашого життя. Є цікаві заяви, підбиваємо підсумки цього тижня. Ну і навіть цей ранок, він по суті з цікавого, не з точки зору навіть суто військово-політичного, а з точки зору впливу на тамтешнє населення, сьогоднішній ранок був неспокійним для деяких росіян. У Волгоградській області значить жахнули по нафтопереробному підприємству, по нафтопереробному заводу, а у Липецьку Новоліпецький металургійний комбінат. Там, ну, якимись будівлями цього комбінату сказано, що позбивали українські невідомі дрони. Липецьк – це доволі далеко, хоча ми вже бачили кілька днів тому інформацію про те, що принаймні один об'єкт на відстані близько 1500 кілометрів був уже уражений невідомими безпілотниками. Отже, шановні, зараз будемо підключати до ефіру нашого гостя. Ігор Рейтерович, політолог, має бути з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Отож, я так розумію, що для українців у цій червоній лінії там не бити по нафтопереробці чи прохання не бити по нафтопереробці, це вже залишилось у далекому минулому. І до нафтопереробки, до об'єктів нафтопереробки додаються ще й інші об'єкти, які потенційно є важливими для військово-промислового комплексу окупантів. Чи можемо ми з такої суспільно-політичної точки зору вважати, що ця дискусія «не паліть російську нафтопереробку», вона вже десь закінчилася, тому що ну сьогодні зранку знову було цікаво. Ми будемо сподіватися, що буде цікаво і надалі, тому що там ще багато залишилося нафтопереробних заводів. Є чим і над чим відповідно працювати. За великим рахунком, ця дискусія вона практично завершилася у наших західних партнерів. Оце дуже важливий момент, тому що консенсус всередині України він був завжди, і всі чітко розуміють, що це треба робити, тому що це обмежує Російську Федерацію. В її спробах продовжувати війну проти України були певні питання з боку окремих наших партнерів, але от буквально на минулому тижні вийшла стаття, на цьому тижні також були окремі матеріали, вийшла стаття в там провідних західних медіа, де чітко було зазначено, що такі удари, вони жодним чином не впливають, як дехто хвилювався і робив навіть деякі заяви офіційні представники, наприклад, Білого Дому, не впливають негативно, наприклад, на ціни на нафту. Навпаки, вони призводять до того, що ціни на сиру нафту зменшується, оскільки Росія змушена більше нафти виставляти на продаж, і скажімо так, пропозиція вища є за попит, ціна зменшується, і це в цілому навіть вигідно виходить там для глобальної економіки, тому що різноманітні компанії, ті ж американські, купують дешевшу нафту, її відповідно вже переробляють, і потім це паливо продають там на внутрішньому ринку. І от поява цих статей, мені здається, якраз це переломний такий етап. Чому? Тому що експертна думка, вона дуже поважна в західних демократичних країнах, до неї прислухається, і коли з'являються подібні матеріали, це вже результат певної дискусії і результат певного консенсусу, в тому числі експертного співтовариства, яке консультується і консультує, наприклад, представників там економічного блоку з приводу якихось важливих питань. Це однозначна відповідь, що досить там, грубо кажучи, чіплятися до України. Українці все роблять правильно, і вони роблять це так, що це не шкодить взагалі якимось там світовим процесам, ну в чому об'єктивно раніше були зацікавлені представники окремих країн. Тому це фактично крапка і розуміння того, що Україна вправі захищати себе в той спосіб, який вона вважає за потрібне, і це не буде викликати якогось там роздратування або занепокоєння з боку окремих країн, які нашу державу підтримують. Давайте тоді ще про обмеження Росії. Президент Чехії Петер Павел заявив, що Європа має встановити чіткі кордони для Росії. Він далі сказав, що розуміє, що Росія хоче відновити свій імперський вплив ще часів Радянського Союзу, а це означає і Східна Німеччина, і колишня Чехословаччина, і Болгарія з Румунією та Угорщиною та Югославією, тобто величезні амбіції у росіян. А от встановити чіткі кордони, чіткі межі, що це має означати, які ще чіткі кордони може проголосити Європейський Союз, якщо у Росії є визнані кордони, і в рамках цих визнаних кордонів українських територій немає і не має бути?
Ну, тут, скоріш за все, мова йде про те, що от в рамках цих визнаних міжнародно кордонів Росія повинна знаходитися. І щось таке повинні робити країни Європейського Союзу, країни НАТО, щоб Росія не думала, як, власне, ці кордони порушувати. Ну, це така більшою мірою загальна заява, але вона вкладається в заяви інших лідерів європейських країн, наприклад, того ж Макрона, про те, що коли Росія розказує про якісь червоні лінії, то такі червоні лінії вже давним-давно повинне було намалювати і НАТО, і повинно давним-давно було намалювати Європейський Союз. І, відповідно, робити це не тільки на рівні якихось там заяв, але і на рівні якихось конкретних дій. Ну, в даному випадку такими діями є, в першу чергу, підтримка України. Але зрозуміло, що на перспективу Росія дійсно ці амбіції нікуди не поділа, вони є, вони про них достатньо відверто заявляють, і імовірність якогось там зіткнення в майбутньому між Росією і країнами Європейського Союзу, які є одночасно країнами НАТО, вона на сьогоднішній день достатньо висока. От щоб цього не допустити, повинні бути, ну, якісь лінії, які чітко озвучить якраз інша сторона. І росіяни про це будуть знати. Це в тому числі і проведення, наприклад, якихось там навчань, і адекватна реакція на ядерні погрози, якими регулярно займається Російська Федерація. Тому що найкращою відповіддю на якісь там навчання сил, наприклад, стримування, стратегічного стримування, яке робить Росія, то найкращою відповіддю є подібні ж навчання, але з боку, власне, країн НАТО. У кордонів Російської Федерації, тому що ну на таку на прояви такої сили можна реагувати власне тільки силою. Ну і багато інших якихось речей, які Європа в першу чергу могла б робити, але поки що до сьогоднішнього дня не робить. Ну і до речі, тут можна економічну складову згадати, тому що в економіці залишається ще достатньо багато сфер, на які не діють санкції. А от їх би запровадження в принципі нанесло би серйозний удар по Російській Федерації, змусило б її ну по іншому діяти. Не так, як вона діє на сьогоднішній день. Тому це поки така, з одного боку, загальна заява, але ми бачимо, що такі заяви звучать з боку різноманітних лідерів, що говорить про те, що певна дискусія там ведеться, і якийсь план стримування умовно Російської Федерації з якимись офіційними заявами, ну він поступово вимальовується, і рано чи пізно, скоріш за все, буде озвучений. Його озвучать. До речі, напередодні знову бачив інформацію, що вже кілька потужних військових, поважних військових, кажуть, що шановні, на західних кордонах України мають бути розміщені якісь натівські системи протиповітряної оборони, які би могли збивати шахеди там і крилаті ракети, принаймні на глибину там кілометрів до 70 української території. І от давайте уже всерйоз поставимося до цього. Наскільки я розумію, тут же ще має бути якийсь крок з боку української сторони, тому що має ж бути якийсь офіційний дозвіл, чи запит, чи запрошення, чи прохання, да, збивати якісь ворожі цілі над українською територією. Бо інакше формально може вважатися, що своїми ППО, ну, наприклад, поляки чи румуни, умовно кажучи, стріляють по території України. От тут, ну, серйозно, це ж можна так вважати? Можна, тому що без запиту, да, чужі війська і чужа техніка і чужа зброя не може заходити на територію іншої суверенної країни. От, ну, якщо не брати історію з Росією, яка просто вдерлася і атакувала. Так от, можливо, якось тут українській владі треба, активізуватися. Ну, безумовно, тут повинно бути рішення в першу чергу Верховної Ради, яка дає в нас взагалі дозвіл на участь, наприклад, якихось там іноземних військ у навчаннях в Україні. І робила це, до речі, раніше. От ми забуваємо, що впродовж всього періоду після відновлення незалежності в нас регулярно такі речі відбувалися. Верховна Рада окремо голосувала і давала дозвіл на участь іноземних військ для проведення якихось навчань. Зараз повинно бути подібне рішення, ну, формулювання тільки інше. Тобто формулювання буде стосуватися з метою захисту територіальної цілісності, там, державного суверенітету і так далі. Мова може йти про інтеграцію нашої системи протиповітряної оборони з системами, відповідно, там, сусідніх країн задля захисту, знов-таки, там, національної безпеки нашої країни і так далі. Тобто формально рішення, безумовно, повинно бути прийнято. Повинен бути якийсь документ, який або буде таким загальним, і під нього можна буде підставити, грубо кажучи, будь-яку країну, яка захоче взяти в цьому участь і допомогти Україні. Або це повинні бути конкретні документи, які будуть стосуватися кожної країни окремо взятої. Ну, тобто двосторонні: Україна, Польща, Україна, Болгарія, Україна, Румунія і таке інше.
Так, так. Саме двосторонні такі документи. До речі, в нас була заява одного з представників країн Балтії про те, що, наприклад, ну, вони не проти надіслати в майбутньому своїх військових для проведення якихось там спільних навчань чи підготовки українських військових, власне, на територію України. Але вони кажуть, що ми такого запиту ще не отримували. Тобто вони прекрасно розуміють, що нормативно-правової бази в цьому плані ще немає. Тому це питання можна зараз підняти, провести попередню перемовини з тими країнами, які дійсно межують з Україною, які системи ППО, яких можуть нам допомогти прикрити хоча б частину нашої території від оцих от нальотів там з боку Російської Федерації, і потім подумати, як це оформити з юридичної точки зору, міжнародної точки зору, щоб тут не було якихось там жодних питань. І дуже важливий момент, щоб Росія це не використала, хай формально, але ж вони люблять це робити, як привід для того, щоб якось ескалувати ситуацію, власне, з цими країнами. Ну, там, не звинуватити їх в якомусь там зіткненні з Російською Федерацією і так далі. Ми-то розуміємо, що воно, ну, по-ідіотськи виглядає, тому що ці країни просто будуть допомагати Україні, вони ж не нападають на Росію. Але знаємо, як росіяни люблять все ставити там з ніг на голову. Тому тут потрібно дуже-дуже серйозне, дуже виважене рішення, подивитися, можливо, на якісь такі рішення, які там приймали інші країни. От той же Ізраїль. Бо нас дуже любили наводити приклад, от обстрілу, да, з боку Ірану, що там інші країни допомагали збивати, і значну частину збили взагалі ще до того, як вони там з'явилися на територію Ізраїля. Але всі при цьому, ну, хто активно про це говорив і казав, чому так з Україною не зроблено, забувають про те, що Ізраїль з усіма та тими країнами попідписував договори. З тією ж Йорданією в них кілька дуже серйозних міждержавних договорів, де ці речі дуже детально і дуже чітко прописані. І вони, до речі, про взаємні зобов'язання. Ізраїль теж, в свою чергу, там зобов'язується захищати там і так далі. Тому ми можемо, як мінімум, почати над цим працювати. І це, до речі, буде ще достатньо промовисти сигнал в бік Російської Федерації. Тобто вони повинні нервувати, вони повинні розуміти, що процес в цьому напрямку рухається. І буде, можливо, така ситуація, коли наші системи ППО суттєво будуть посилені з допомогою ППО наших сусідніх країн, з якими ми підписуємо відповідні документи. Тому тут треба навіть не стільки обговорювати, а брати за основу вже існуючі якісь документи, адаптувати їх під нас і на всякий випадок почати, ну, роботу вже над їхнім прийняттям. Як воно там буде з точки зору практичних домовленостей, ну, це вже інша історія. Ми повинні, грубо кажучи, виконати спочатку своє домашнє завдання в цьому плані, підготувати всю необхідну нормативно-правову базу, а потім це питання вже виносити на якийсь суто практичний рівень і з конкретними країнами про щось домовлятися. Добре, ще одне. Європейський Союз погодив уже драфт, ну, черновик проекту з гарантіями безпеки для України. Його обговорюють з Києвом. І там, значить, що є? ЄС хоче взяти на себе широкі безпекові зобов'язання перед Україною ще до початку липня, по суті. І вони стосуються політичної, військової, економічної допомоги. Залишатимуться чинними, поки Україна не вступить до ЄС та НАТО, але участь армій країн Європейського Союзу виключається. Ну, скажімо так, ніхто і не розраховував, що, ну, по-перше, у ЄС немає своєї там загальної європейської армії, і це рішення конкретних країн. Тут оця обмовка, що все проти росіян країни Європейського Союзу воювати не будуть, але оця частинка про можливе прикриття західної частини України, що дозволить вивільнити певні українські сили для захисту решти території. Оце туди Україні можна якось намагатися пропихнути, пробачте за таке примітивне слово? Ну, загальною фразою, безумовно. Тобто це може звучати як там участь в спільних проєктах, наприклад, з там протиповітряної, протиракетної оборони і так далі. Тобто от такі речі в подібному документі, який буде підписуватися саме з Європейським Союзом, воно на такими загальними фразами, загальними широкими мазками може бути присутнє. Чому? Тому що нам треба просто, грубо кажучи, ну, певний прецедент, да? певний рядок в угоді, який дозволить нам потім цю тему більш детально вже пропрацьовувати з кожною окремо взятою країною. Тому що ми ж та угоди про оці безпекові зобов'язання підписуємо із окремими країнами. Вже достатньо велику кількість підписали, будемо підписувати і надалі. І там про це може мова йти в іншому форматі. Але чисто символічно, звичайно, щось подібне, воно, хай і в дещо завуальованому форматі, воно повинно в цій угоді бути присутнє. Там от важливий момент, інформація, яка з'явилася про цю угоду, там говорить про те, що активно дуже триває дійсно співпраця з Україною. Тобто всі ці пункти
десятки разів погоджуються, уточнюються там і так далі. І от дивлячись зараз на активізацію наших партнерів, які самі говорять про те, що треба таке зробити, надати саме таку допомогу Україні, мені здається, що в нас є ще час і є можливості якесь подібне формулювання в угоду закласти. А потім вже її, власне, розшивати з кожною конкретно взятою країною. Так в угоді може бути зазначено, що це там виноситься на рівень двосторонніх угод, і кожна країна вправі там приймати для себе рішення, що як, власне, робити там з Україною. Ну, тому що навряд чи там Іспанія чи Португалія, які не мають кордону з Україною, да, можуть нам допомогти своїми системами протиракетної оборони, які розташовані на території цих територію. Тут, да, тут географія трошечки не в тому місці, кордони пролягають. Добре, ну і ще тоді про вплив на суспільство. Да, активізувалися, причому є вже повідомлення, що активізувалися ще місяць тому російські псохи про те, що от-от Харків впаде, скоро-скоро, все таке. Пару днів уже спостерігаємо, що справді Росія почала прикордонну операцію, просунулася від 3 до 3,5 кілометрів на деяких ділянках фронту, але кількість саме інформаційного хаосу, який експортує Росія, ну, це значно більше, ніж їхні успіхи на фронті. Заклики бути спокійнішими, там, видихнути і не розганяти паніку. Це не нове для нас, але все одно певних успіхів і в цьому росіяни досягають. Що нам треба з цього розуміти? Нам треба розуміти, що в нас не все так гарно все ж таки з інформаційною безпекою. І залишаються можливості для російського ІПСО проникати в Україну і впливати навіть на якусь частину українських громадян. Тобто в цьому контексті виключно реакція там офіційних осіб, офіційних органів, які, треба віддати належне, достатньо активно включилися в протидію цим ІПСО з боку росіян і надавали всю там необхідну інформацію і коментарі. Ну, її все одно трошки виявилося недостатньо. Є шпаринки, в першу чергу, знов повертаємося вже, мабуть, до вічної теми в наших умовах, які пов'язані там з анонімними різноманітними телеграм-каналами, чи там анонімними, напіванонімними групами в інших соціальних мережах, які, ну, відверто розганяють зраду, грубо кажучи, там подають повністю неперевірену і відверто сфальсифіковану інформацію, і у цих груп все одно аудиторія залишається достатньо великою. Тобто українці все одно цю інформацію дивляться, і час від часу якісь там панічні настрої вони можуть в окремих моментах проглядатися. Тобто увагу протидію саме цьому напряму, ну, треба збільшувати. Тобто питання, проблема не вирішена. Вона не вирішиться, до речі, там забороною телеграму чи якимись там іншими речами. Тут в першу чергу повинен бути якісний, власне, український продукт, настільки якісний, що українці будуть дивитися його в першу чергу, будуть інформацію отримувати з нього. Ну, тобто, ну, просте питання або приклад, да, там який сенс читати якісь анонімні телеграм-канали, якщо можна побачити виступ того ж мера Харкова, який, ну, достатньо регулярно дає якісь там інтерв'ю і так далі, який з вулиць прямо міста показує, яка ситуація. Все роз'яснює там і розкладає, скажімо, по полицям. Ну, тут треба приділяти просто увагу, щоб от такої інформації було набагато більше. І підтримка якісних медіа, які в Україні є, і які займаються в тому числі оцією діяльністю, спрямованою на протидію російській пропаганді, ну, вона повинна усіляко підтримуватися. Тобто в цьому контексті в інформаційній складові сама по собі держава не витягне. Треба більш активніше комунікувати з іншими медіа, питати, як їм допомогти, що зробити так, щоб вони могли збільшувати свою аудиторію, ну і максимально прибирати от всі ці анонімні помийки, які, в принципі, розганяють ту інформацію, яка є вигідною для росіян. Ну і ще один момент. Є певні персони, вони всім прекрасно відомі, всі знають, якою діяльністю вони займаються, які фейки вони, наприклад, розганяють. Переважна більшість з них не в Україні знаходиться, але вони є на території тих країн, які є партнерами нашої держави. Можна піднімати іноді питання за те, що вони, ну, по суті, займаються якимись кримінальними справами, і вимагати від країн, які їх приймають, в тому числі на це реагувати і намагатися їх якось притягнути до відповідальності. Ну, бо вони, ну, виходять іноді за межі і поширюють відверто російські якісь там фейки на, власне, українську аудиторію. Тобто займаються вже такою діяльністю, яка суперечить діючому законодавству. Ясно. Тепер про настрої в окупації. Напередодні в окупованому Донецьку ресторан «Парадайз»
Дайс, вибух, значить, місцевий гауляйтер Пушилін сказав, що це Хаймарс прилетів, і, значить, поцілили якраз вони в те місце, де збиралися якісь істоти, які намагалися відзначити 10-ту річницю створення оцієї обізянячої ДНР. То, що вони намагаються святкувати 10-ту річницю оцього непорозуміння, окей, але Донецьк неспокійна територія, і все одно їм треба якась, ну, 9 травня уже ж відсвяткували від Пебіде Бєсілі, тепер їм ще і туди треба якісь масові збіговиська, по яких, ну, ясно, що буде прилітати. Як ви думаєте, навіщо їм це? Ну, їм це треба для того, щоб, як вони кажуть, підтримувати дух. Ну, про який дух там іде мова, не сильно зрозуміло. Ну, про руський дух, як... Ну, так, їм треба якісь акції, які показують, що в них, типу, нормальне життя. От в чому ж момент, да? Вони ж вбивають там тим, хто залишився в окупації, постійно в голову, що в нас все під контролем, отут нас вже спокійно і так далі. І тому вони от вдаються до подібних якихось там святкувань. Ну, чудово, що при цьому ми знаємо, де ці святкування відбуваються, там збираються незвичайні громадяни, не українці, які залишилися в окупації, а збираються ті, які зрадили або Україну, або є громадянами Російської Федерації, приїхали з Росії, тому вони є абсолютно, скажімо так, легальними об'єктами для нанесення якихось там ударів. Вони будуть це робити і надалі, тому що їм треба для пропагандистської картинки, ну, ми відповідним чином повинні на це реагувати, робити все для того, щоб ця картинка, ну, була, м'яко кажучи, змазаною, а ще краще розмазаною там по певній, знаєте, по певним квадратним метрам. І вони після цього несли серйозні втрати, ну, і все більше задумувалися над тим, що тут створено, взагалі, як розвивається ситуація, що ніяких перспектив і ніякого позитиву від того, що вони роблять, не буде і не може просто бути. Ну і на фінал, у нас менше хвилинки, але хочу обговорити, от цього разу Євробачення не було настільки історично драматичним у сприйнятті українського суспільства, і якось третє місце українських виконавець сприйнято нормально. Ми тепер стали, ну, я не знаю, легше відноситись до таких речей? Ну, з одного боку, легше відноситися, з іншого боку, третє місце – це високий, мені здається, показник. Дівчата зробили все дуже гарно і нагадали і про війну, і про всі інші речі. Тому от цієї точки зору, ну, завдання, мабуть, виконано. Не перемогли в цьому році, я думаю, що переможемо в якихось там наступних роках. Головне, насправді, що там було, як це було представлено і як на Україну реагували. Реакція, мені здається, не сильно відрізнялася від попередніх років. Громадському голосу. Вані Україна все ще на першому місці. Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Шановні, пауза, новини і продовжимо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.